червоні очі, чхання, свербіж очей. Ось трошки отруднене дихання. І так щовесни, замість насолоджуватись цвітом та зеленню, Оля мучиться від так званої хвороби цивілізації. Зараз в мене алергія на собак, на котів, ну і на пилок берези. Саме пилок нині один із найпоширеніших алергенів. І навесні він змушує просльозитись чи не кожного третього. Очі мокріють не лише від симптомів, а й усвідомлення страшних наслідків. Якщо не лікувати таку алергію, то мені лікар сказав, що це призводить до астми. Я вже почала відчувати перші симптоми астми. Аби не допустити розвитку хвороби, важливо ні з чим її не сплутати і вчасно виявити. Якщо симптоми, которые аллергики считают, что они являются для них сезонными, но сопровождаются все-таки гриппозным состоянием, ломотой в теле, какой-то даже незначительной температурой, нужно заподозрить возможность COVID-19 как более тяжелого заболевания и по этому поводу обратиться к семейному врачу. А точно диагностувати недугу допоможуть сучасні лабораторні дослідження. Наиболее продвинутой технологией лабораторного обследования аллергии есть тест ALEX-2, который позволяет по одному забору крови определить наличие до 300 аллергенов. А коли знаєте ворога в обличчя, то й протистояти йому легше, переконана професорка Вікторія Рудінкова. Жінка вже багато років досліджує алергени і навіть прогнозує їх появу у повітрі. Зараз ми говоримо про сплеск активності берези, це її період, і він буде спостерігатися до 20-х чисел квітня точно. Будуть високі концентрації, високі, помірні, тобто такі, які можуть викликати симптоми полінозу. Можливо, навіть після 20-х чисел квітня ми їх побачимо. Полінозу, тобто алергії на пилок, неможливо нічим зарадити, але прогнози дають алергікам час, аби підготуватись і визначитись із профілактикою в лікаря. Симптомы могут усиливаться в зависимости от активности цветения, а это зависит и от погоды, и от ветра, и пребывания пациента на улице. И, соответственно, у нас идет постоянное балансирование какой-то базисной терапии і усилюючих місцевих препаратів. Нині алергосезони обганяють усі календарі. Ті, хто звик ковтати пігулки та капати носа навесні, тепер мають бути напоготові вже взимку. Перше за 20 років спостережень за пилком ми розпочали їх у середині січня, саме через таку сонячну і надмірно теплу погоду. А ще фахівці відзначають, коронавірусний карантин та його жорсткі правила – своєрідне спасіння для алергіків. Ми раніше рекомендували своїм пацієнтам в період активного цвітіння рослин більше знаходитися вдома, одевать маску для того, чтобы фильтровать пыльцу растений, одевать широкие затемненные очки, что будет уменьшать попадание пыльцы на слизистые оболочки, а значит облегчать симптомы аллергии. И как раз это той випадок, коли маска захистит в першу чергу від пилку, тому що він має велику, порівняно з вірусом, великий розмір. Загалом науковці називають три хвилі сезонної алергії. Перша – на пилок дерев – берези, вільхи та ліщини. Ми її саме переживаємо. Друга – на початку літа – на злаки, жито і пшеницю. І третя – на бур'яни, полинь та амброзію. А щодо квітучих, нині сакур та магнолій, то їхнім цвітом можуть насолоджуватись абсолютно всі, оскільки ці екзотичні квіти – гіпоалергенні. Софія Бабейко, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».